свято баскетболу. Вже 12-й рік поспіль баскетбольний клуб «Говерла» проводить традиційні дитячі змагання, новорічні естафети. Цього року дитяче свято не обійшлося без подарунків, призів від Діда Мороза та Снігуреньки, а також акробатичних номерів у виконанні талісману клубу «Мішки». У нинішніх новорічних естафетах взяли участь майже 150 дітей та батьків. Вони змагалися у цікавих та оригінальних естафетах і конкурсах. Відтак традиційні змагання виявили найспритніших та найактивніших серед юних баскетболістів, які нині займаються в академії БК «Говерла». Подібні заходи об'єднують. «Говерла» вкотре показує, що вони є справжня баскетбольна сім'я, адже коли дітки змагаються на одному паркеті разом зі своїми батьками, це додає емоцій, додає всім позитиву. І, звісно ж, дітки після цього хочуть ще більше змагатися, адже батьки власним прикладом показують дітям, наскільки це здорово і корисно. А такі заходи напередодні новорічно-різдвяних свят лише піднімають всім настрій. І, звичайно ж, ми всі разом вболіваємо на матчах баскетбольного клубу «Говерла». А коли такі заходи проводить клуб, то це є дуже престижно і дуже, як то кажуть, цим самим клуб показує, що він так само переживає за своїх вболівальників, як і за гравців.